і до Одеси. Історичний будинок у центрі міста понівечений родиною місцевого прокурора – колишнього, але впливового. Настільки, що отримав цілу мансарду історичного одеського будинку безкоштовно – у подарунок від мешканців. От тільки самі мешканці кажуть, що їхні підписи під таким подарунком підроблені. Тим не менше, мансарда загального доступу уже перетворилась на 8 житлових квартир. Двокімнатну зараз продають за майже 2 мільйони гривень. Одеська історія від Олександра Волошина. Чарівна Одеса притягує та манить українців у всі пори року. Але краса та колорит Одеси невпинно потерпає від одвічної жаги збагачення її керманичів. Тепер це місто, де з історичних кварталів стирчать потворні висотки, а узбережжя всіяне будівельними кранами. Перетин вулиць Катерининської та Жуковського – прибутковий дім архітектора Чернігова, споруда кінця 19 століття. Пам'ятка історії, архітектури та містобудування з елементами архітектури Північної Європи та Єгипту. Прикрашений барельєфами італійського скульптора Паоліні. Нині це житловий будинок, який втратив свою самобутність після того, як ним зацікавилася родина українського прокурора. Поселился в нашем доме, получил служебную квартиру. Трунов Юрий Николаевич. Получил он 3 комнаты как раз вот над этой квартирой, в коммунальной квартире. Постепенно вся квартира перешла к нему. Это больше 160 квадратных метров. Но ему показалось этого мало. И он, не предупредив никого, захватил чердачне помещення. Юрій Трунов довгий час був прокурором міста Одеса та заступником прокурора усієї Одеської області. Горищем історичного будинку він зацікавився у 2007 році. Тоді у будинку провели реконструкцію, а горище перетворили на 8 окремих квартир площею у 540 квадратних метрів. У відповідному рішенні суду зафіксовано, нібито самі мешканці будинку у 2007 та 2008 роках добровільно і безкоштовно передали ці 540 квадратів сину тоді прокурора Одеси Юрія Трунова Миколі. І все б нічого, однак самі мешканці переконують, жодних документів про передачу горища не підписували. Він зробив документи, по яким жильці дому, всего дома, в том числе и моя семья, и я, дали разрешение на бесплатную приватизацию чердачного помещения. И эти документы были заверены работниками ЖЭКа. За словами жителей, сім'я Трунових почала самовільно перебудовувати горище у 2008 році. Згодом чиновники з управління архітектури та містобудування Одеської міської ради встановили, що будівельні роботи ведуться без дозволу інспекції архітектурно-будівельного контролю в Одеській області. І на певний час будівельники зникли. Але в 2012 році знову почалися активні ремонтні роботи. На чердаке вже 8 років ведуться якісь роботи. Які, откуда, ми как бы не в курсі. І тільки вот Діана показала нам документи, в яких підделані підписи. Діана – донька однієї з мешканок будинку пам'ятки. Я знайшла діло, судебне рішення. Да, і оказалось, що судебне рішення в пользу Трунова було видано на основі заявлень жителей. Мені розказували суддя, вона как бы является другом Трунова. Я знаю, що ЖЕК помогал в получении подписей и предоставлении данных. И я думаю, что ГАЗК имеет прямое отношение тоже к этому, потому что через какое-то время они получили разрешение. А ось копія заяв мешканців із судової справи, у яких зафіксовані нібито їхні підписи. Для наочного підтвердження фальшивості цих підписів жителі залишили свої автографи червоним. Ми звернулися до Одеської архбудінспекції, яка контролює будівельників і може притягнути порушників до відповідальності.
Там заявили, що у 2008 році такі роботи виконували невідомі, яких пов'язували з прокурором Труновим і які вдало обходили перевірки. Під час перевірки теж власники приховувалися. Хтось їх грамотно проконсультував, що на виїзд інспекторів не треба виходити. За даними із реєстру речових прав на нерухоме майно, сьогодні новими офіційними власниками горища є Віталій Тамарцев, Дмитро Василенко та Михайло Луценко. Але сьогодні у будинку продають не горище, а 8 квартир. Двокімнатна коштує майже 2 мільйони гривень. При цьому нові власники, виставивши квартири на продаж, фактично розпоряджаються майном, яке самі отримали у подарунок. Невже прокурорська родина просто переоформила майно на трійку маловідомих людей, щоб відвести увагу від себе? Ми спробували додзвонитися до трійки власників 540 квадратних метрів нерухомості у центрі Одеси. Але мобільні Василенка та Луценка не обслуговуються операторами, а замість Віталія Тамарцева слухавку взяв зовсім непричетний до цієї справи чоловік. Віталій Ніколаєвич? Хто? Віталій Ніколаєвич? Ні. Звідти, а ви взагалі зв'язані з як-то з Одеси і домом Екатерининська 35? Друже, я вже зв'язався з Борисполя. Окрім родини самого прокурора та трійки псевдонових власників, дуже багато питань залишається до контролюючих органів. Адже не просто на їхніх очах, а по суті, за їхнього сприяння історична мансарда через фальсифікацію відійшла в приватні руки та була перетворена на комерційну нерухомість. У 2014 році також було подано до Держбудінспекції України декларацію про готовність в Києві. Да, в Києві до про готовність об'єкта до експлуатації. Саме головне, що даний об'єкт є пам'ятником архітектури, тобто четверта категорія складності. Декларацію зареєстрували по третій категорії. Тобто тут вже ми бачимо чітко, що є недостовірні подані дані. Але скасувати декларацію теж можна тільки у присутності порушника. Справді, згідно з постановою Кабміну, якщо є ризик втрати об'єктів культурної спадщини місцевого значення, категорія складності об'єктів будівництва визначається як четверта. Чому ж у центральному офісі ДАБІ видали документи, що суперечать законодавству України? У столиці пояснили, що декларації реєстрували під чесне слово власників. Замовником і проєктантом занижена категорія складності об'єкта з 4-ї до 3-ї. Але знову-таки ми не мали підстав для відмови в реєстрації декларації. Зараз відповідальність за декларацію несе виключно замовник. Документи, які стосуються будинків пам'яток, зберігаються в так званих управліннях культспадщини. Там зазначають, реконструкція горища незаконна. У декларації насамперед написано, що це реконструкція, це суперечить законодавству. Невже місцевій владі байдуже те, як виглядає історичний центр курортного міста? Комунальне підприємство ЖКС «Порто-Франківський», згідно з відповіддю Приморської райдержадміністрації, теж зобов'язане контролювати, щоб горище самовільно не забудували. Ми звернулися і туди. Ми займаємося цим. Ну, ласка, братіця, вони контролюють будівництво. Ми тільки бачимо, сообщаємо, очень чітко. Ну, комментировать, если я не занимаюсь этим. Хорошо. Вот вы узнали, что здесь незаконная стройка. Что вы делаете? Куда вы? Горище передароване, нових власників немає, декларації не відповідають законодавству, а будівельні документи не затверджені в компетентних органах. Через оборудку із будинком пам'яткою постраждали і мешканці будинку, і місто загалом. Діана Задорожня розповіла, що вона вже звернулася до правоохоронців. Відкрито два кримінальних провадження щодо підробки документів та завдання матеріальної шкоди. Був сильний потоп і циклони летіли крізь щити, і воно все жовте, так недавні сліди від потопа. І це вже при тому, що вони закінчили роботи практично строїтельні. Мешканці будинку у всьому звинувачують Юрія Трунова. Його син на телефонні дзвінки так і не відповів, а ось екс-прокурор Одеси та Одеської області Юрій Трунов, який нині живе ось у цьому маєтку в передмісті Одеси, все ж надав коментар. Ні, так подождіть, подождіть. Юрій Ніколаєвич, ми наоборот хотіли, ми зараз хотіли отримати, щоб ви виставили. Ні, 100 років нічого не було.
Я вам объясню, подождите. Открыто два уголовных производства. Не пу**й дым этих уголовных. Ну я вам... Или пусть занимаются. Так я вам объясню, подождите. Вас обвиняют в подделке подписи. Мне плевать на кого-то. Так вы понимаете, есть подтверждение. Архитектурно-строительной комиссии. Да мне плевать на незаконная стройка, Екатерининская, 35. Мне скрите, просто скрите, нет и все. Мне плевать на это. Правоохоронці проводять досудове розслідування. Жителі будинку чекають, що права на горище їм повернуть. Але згадуючи про прокурорську діяльність Юрія Трунова, вже майже ні на що не сподіваються.